слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Шановні присутні, шановна голова громади, пані Марія, від головного управління, особисто від себе я скажу, що це видатний день. Взагалі безпека людей – це на самому першому місці, тому що не повернеш матеріальні цінності, не повернеш людське життя, не повернеш збудований будинок, тому що будується воно десятками років, а згорає за лічені хвилини. Тому це дуже велика справа, це клопітка справа, це лягає на плечі громади усе. Але, на жаль, це безпека людей. А безпека людей, я повторяю ще саме головне. Від головного управління ми передаємо автомобіль громаді, які з допомогою громади, вони його трошки підчистили. Добрий день, шановна громада. Я дякую всім сьогодні за це свято, за цю можливість, яку ми сьогодні могли зібратися. І я дякую, що ми зуміли, попередники, зуміли зберегти наш старенький, но бойовий автомобіль пожежний, якому більше 40 років, 42 роки. Це безпека в першу чергу. Ну і сьогодні хочеться подякувати обласному відділу ДСНС за те, що вони нам подарували цей красень.